бою готові. Карпатська Січ, як українське військо, зародилося в далекому 1938 році, коли над Європою нависла загроза фашизму. Зібралися українці з усіх куточків українських земель етнічних, поприїжджали з-за кордону і спробували створити незалежну українську державу, Карпатська Україна, військом якої було Карпатська Січ. І з початком Україно-російської війни ми спробували відродити бойовий підрозділ Карпатську Січ. У 2014 році ми в околицях Донецького аеропорту започаткували свій підрозділ як невеличку чоту. Воювали в складі 93-ї бригади як зведена штурмова рота. І з початком нового етапу російсько-української війни 24 лютого ми відродили добровольче формування, пройшли випробування вогнем в околицях Києва на Ірпінському напрямку. Нам вдалося відстояти на своїх позиціях столиці України, Київ. І коли війна перемістилася на схід, ми вирушили на Харківський напрямок, де стоїмо і дотепер. Нам вдалося за добровольчого формування перетворитися у складову Збройних сил України. На сьогоднішній день зареєстрований 49-й стрілецький батальйон «Карпатська Січ», який разом із добровольчим формуванням бере участь і далі в Україно-російській війні. Отак і воюємо. Слава Україні! 49-й стрілецький батальйон Збройних сил України «Карпатська Січ» – це бойовий досвід, стрілецьке братерство, підтримка від українських патріотів, твій внесок в українську перемогу. Впиши себе в історію, ставай до лав героїв! Карпатська Січ! Фронтовий драйв. Ще в 14-му році, коли створювалася Карпатська Січ Курахова, я дуже добре знав нашого кума, знав багатьох, навіть бійців, ще із 14-го року. 24 лютого, ця повномасштабна агресія пішла, ну і питання навіть не виникало, куди йти. Я рванув в Київ, в Карпатську Січ, де знав організовується. Я вже був 6 березня в Києві і 8 березня, то сніг був такий ще, і ми із кумом на тому джипі їхали Пущу-Водицю по Панцерфаусті. Загрузили ми Панцерфаусті, тільки загрузили і прилетів і так. Тому там кинув бомбу, був на лісництво, і почав нас обстрілювати. Кум за кермо, я ззаду заскочив наверху ті Панцерфаусти, запався за ту дугу, ногами тримав ті ящики, щоб вони не порозліталися, вони пов'язані не були. І ми по просіці тікаємо від літака, літак над нами летить і обстрілює цілий час. Вліво, вправо. Я лише боявся, щоб я не злетів з тих ящиків, тримався там. Потім вже мені сказали, що тебе дурний українець може на ракетах лишати і тікати від літака. Для трибуналу. Зараз. Дивишся про це, як люди живуть тут і не хочуть тікати звідси. Теж дивуєшся, чому саме навколо них літає, вони живуть. Тут багато історій таких було, що прям за душу бере сильних людей. Мужику майже руку відірвало на виїзді. Приїжджає до нас, він зміг сісти в машину, завести машину, ще одного хлопця підібрати і доїхати до нас. Ми вже його приймали і лікували. І мужика не волнувало те, що в нього руки майже немає, що руку йому може відрубати. Приймали його трошки інше. Нас ніколи не здолати. Була дитяча мрія стати військовим, вона здійснилась. Тепер є доросла мрія, щоб всі москалі здохли, звільнити нашу неньку. Дай Боже. Відляну додону. Відсяну додону, Юєм. Той гапун. Вітаємо. Легендарний гапун. Друга Юркеша. На позиціях Візуцького напрямку. Це є побратим, який з перших днів воює в нашому батальйоні. Підтримує морально, підтримує музично. І зараз наступає. Робить правильні речі, допомагає нас морально, вольовому. Русі бити москалів! Коли у